У Мукачеві наступного тижня, 22 грудня, має відбутися позачергова сесія Мукачевської міської ради. Початок засідання о 12-й годині. На порядку денному майже 130 питань та розгляд бюджету громади на наступний рік. Що цікаво, депутати міської ради досі не отримали проєктів рішень. І як мають ознайомитися з усіма цими питаннями, поки не зрозуміло. Цілком ймовірно, що владна більшість знову все проголосує пакетом. Як все відбуватиметься, розкажемо вже у наступних випусках новин.